Товарищи офицеры. Товарищи офицеры. Уважаемые товарищи, еще раз добрый день. Заслушаем сегодня командующих на каждом операционном направлении. И хотел бы выслушать ваше предложение по поводу наших ближайших и среднесрочных действий. Начнем работать, пожалуйста. Нас три це чудово, да? Так, так. І всім прагнемо, щоб був настрій чудовий, тоді вже буде і перемога, якщо настрій внутрі є. І щоб всі сміялися. Так. Посміхалися, да? Посміхалися. Це дуже символічно. Ось цей період поставили йовку. Назло нашим ворогам. Це йовка незламності.